Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції. Бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. 14-та в Україні. Команди «Факт Вести ТВ» та «Вікон СТБ» підготували свіжий випуск. Отже, понад 200 разів росіяни напередодні обстрілювали Бахмут. На підступах до міста сталося 30 боєзіткнень, але прорвавши оборону на цьому відрізку фронту, окупанта не вдалося. Нині тривають важкі бої і за Бахмут, і за Соледар. Про це заявив речник східного угруповання Сергій Череватий. Росіяни зазнали тут втрат. Щонайменше 30 окупантів ліквідовано і 37 поранено. Ідуть бої, ворог намагається надалі в таких населених пунктах, як Спірне, Сільк, Красна Гора, Кліщівка, Бахмут, і надалі проводити атакуючі дії. І видно, наші воїни тримають оборону, знищують ворога. За останню добу окупанти вбили на Донеччині 2 цивільних, ще 2 постраждали. Населені пункти під постійним ворожим вогнем, який не припиняється цієї ночі та зранку. У Краховому пошкоджено 3 будинки, Авдіївка прокинулась під обстрілів зградів та артилерії. Соледар окупанти зрівнюють із землею. Наслідок ударів у Бахмутській громаді поранено людину. В Костянтинівці російські війська поцілили у будівлю колишнього інституту. На щастя, люди не постраждали. Понад 30 прильотів зафіксували у Турському та Зарічному Лиманської громади. Росія перекидає чималі резерви у напрямку Кремінної та Сватового. Приватні будинки в окупованих населених пунктах поблизу лінії зіткнення зайняті окупантами. Про це повідомив очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. До Кремінної уже додалося кілька батальйонів десантників із важкою технікою, щоб стримувати наступ. Ворог підготував оборонні укріплення. Замінували територію. Утім, українські військові навіть при такій підготовці ворога повільно, але просуваються вперед. Це змушує колаборантів поступово тікати в населені пункти подалі від лінії фронту. 16 січня в Білорусі розпочнуться спільні з Росією льотно-тактичні навчання. Їх анонсували в Міноборони Білорусі. В українському генштабі трактують такі дії ворожих військ приводом наростити авіаційне угруповання з північного боку. Минулого тижня на аеродромі Мачулищі уже зафіксували не менше 10 вертольотів Мі-8 та Мі-24. Очікують перебазування літаків оперативно-тактичної авіації. У генштабі не відкидають польотів дальньої авіації армії Росії. Відтак зростає загроза ракетних ударів та застосування дронів-камікадзе з повітряного простору Білорусі. Знищених російських окупантів уже майже 114 тисяч. Лише за минулу добу наші Збройні Сили ліквідували ще орієнтовно 740 російських армійців. Про це звітує Генштаб. Загалом з початку великого вторгнення росіян ЗСУ знищили майже 3100 ворожих танків, понад 6160 бойових броньованих машин, а ще понад 2000 артилерійських систем. Перетворено на брухт майже 440 реактивних систем залпового вогню, 218 систем протиповітряної оборони. Майже не злетить у повітря 1900 російських безпілотників та 286 літаків. Втратила російська армія і 276 гелікоптерів. На звалищі також 4800 одиниць автомобільної техніки. Не дорахуються росіяни і 17 знищених кораблів. Евакуація загиблих воїнів із зони бойових дій – одне з численних завдань наших захисників. Зазвичай їм самостійно доводиться забирати тіла полеглих воїнів. Але в деяких ситуаціях це є неможливим. У такому разі евакуація відбувається завдяки гуманітарному проєкту Збройних сил України «На щиті». І йдеться не лише про загиблих українських військових. У рамках гуманітарного права нашим фахівцям доводиться збирати останки російських загарбників, аби потім їх можна було обміняти. Більше у сюжеті наших колег із військового телебачення. Наші військові докладають неймовірних зусиль для того, щоб кожен клаптик української землі був звільнений. Але, на жаль, війна не обходиться без втрат та безвісті зниклих. Евакуація загиблих захисників із зони бойових дій триває в межах гуманітарного проєкту Збройних сил України «На щиті» під керівництвом Центрального управління цивільно-військового співробітництва Генштабу ЗСУ.
Ми займаємося пошуком зниклих безвісти українських військовослужбовців. Створені спеціальні групи, які працюють і на сході, і на півдні. Ми працювали і в Сумській області також. У цій війні, де ворог давно втратив людську подобу, українська сторона зберігає гуманне ставлення до всіх загиблих. Саме тому групи також здійснюють пошук тіл окупантів з метою подальшого обміну на захисників України. Ну, з приводу військовослужбовців Російської Федерації, ми користуємося гуманітарним правом. Ми збираємо останки як військовослужбовців країни-агресора. Роботу пошукових груп значно полегшує співпраця з рятувальним кінологічним загоном. Кінологи беруть участь у проєкті ще 17-го року та вже підготували 9 собак, які можуть ідентифікувати фрагменти тіла глибоко під землею та працюють навіть за температури мінус 15. Ця собака універсальна. Вона працює як по пошуку живих людей в умовах природного середовища та техногенного завалу, так і по пошуку мертвих тіл та рештків. Різних рештків і закопаних, і згорілих. Поліна Коваленко, військове телебачення, спеціально для марафону «Єдині новини». Російських агентів впливу геть з парламенту. Верховна Рада достроково припинила повноваження народних депутатів Віктора Медведчука, Андрія Деркача, Тараса Козака, Андрія Аксьонова та Рената Кузьміна. Про це в телеграм-каналі повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Нагадаю, напередодні президент Зеленський позбавив їх українського громадянства. Майже 65 тисяч воєнних злочинів скоїла Росія в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Такі дані оприлюднили в Офісі Генерального прокурора. Крім того, у відомстві зареєстровано понад 17 тисяч злочинів проти національної безпеки. Внаслідок війни, що розв'язала Росія, потерпають і діти. Загалом з кінця лютого окупанти вбили 453 дитини. Ще 880 дітлахів було поранено унаслідок військових дій. Засідання під назвою «Верховенство права між народами» провели напередодні Рада безпеки ООН. Йшлося про деякі спірні ситуації на планеті та спричинені ними глобальні наслідки. Однак при цьому найбільше уваги учасники зібрання приділили російській загарбницькій війні проти України. Підтримати резолюцію про створення спеціального трибуналу, щоб притягти Росію до відповідальності за злочин агресії, закликала Україна в Раді безпеки ООН. Про це на засіданні заявила перша заступниця міністра закордонних справ України Емінє Джапарова. Вона нагадала присутнім про формулу миру з 10 пунктів, яку запропонував президент Володимир Зеленський, і наголосила, одна з її ключових тез – відновлення справедливості. Єдиний спосіб цього досягти, зазначила Джапарова, притягти до відповідальності російських воєнних злочинців, як це свого часу зробили з гітлерівськими нацистами. Право сили, яке Росія варварськи практикує щодо України, дає чіткий сигнал усім присутнім у цій залі. Ніхто більше не перебуває у безпеці. Якщо країна зловживає правами та привілеями постійного члена Ради безпеки і нападає на іншу державу-члена ООН, це означає лише одне – безпека зруйнована, міжнародний мир поставлений під сумнів, верховенство права брутально порушується. Постійна представниця Сполучених Штатів Лінда Томас-Грінфілд нагадала присутнім про те, що Об'єднані Нації засудили незаконні псевдореферендуми, які Кремль провів на окупованих українських територіях перед тим, як оголосити їх своїми. Росія порушує статут ООН. Її збройні сили коять військові злочини в Україні. Ми маємо притягти її до відповідальності, так само, як і всіх інших, хто не поважає суверенітет, територіальну цілісність, права людини та основні свободи. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутеріш також говорив про незаконне загарбання росіянами українських територій під час нинішнього повномасштабного вторгнення, а також нагадав про незаконну анексію Росією Криму 2014 року. Будь-яка анексія із застосуванням сили – це порушення статуту ООН і міжнародного права, нагадав Гутеріш. І зазначив, що російське вторгнення має негативні глобальні наслідки. Російське вторгнення в Україну спричинило гуманітарну катастрофу та катастрофу з правами людини, травмувало цілі покоління дітей і прискорило продовольчу та енергетичну кризу на планеті. Російський представник Василь Небензя цього разу торочив ті самі наративи Кремля, які повторює на кожному засіданні. Мовляв, інтерпретація подій в Україні більшістю присутніх у залі Ради безпеки ООН повністю узгоджується із західною концепцією порядку, заснованого на правилах, які встановлює сам Захід. При цьому Небензя намагався нав'язати думку, ніби така концепція не відповідає істині чи нормам міжнародного права, включно зі статутом ООН.
Присутні реагували скептично, теж уже традиційно. Тим часом вже сьогодні ситуацію в Україні знову обговорюватимуть у Раді безпеки ООН. Цього разу на засіданні в рамках програми під назвою «Підтримка миру та безпеки в Україні». Оксана Лотоцька, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Росія намагається створити 2-мільйонну армію. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. За їхніми даними, Кремль найближчими днями оголосить про проведення чергової хвилі мобілізації. До Збройних сил Росії потраплять ще 500 тисяч осіб. Це зможе дозволити окупантам створити стратегічні резерви. Підготовка до оголошення мобілізації активно триває. Зокрема, вносять зміни на законодавчому рівні та готують навчальні центри. Відправляти боєприпаси та зброю в Україну потрібно вже зараз, так вважає міністр оборони Литви. За словами Арвідеса Аншаускаса, це потрібно зробити, адже Росія намагається перехопити ініціативу на фронті. Також він висловив упевненість, що нещодавня заява президента Польщі про передачу Україні танків «Леопард» вплине на поставки Україні з інших великих держав. А Італія готує конференцію з відбудови України. Зустріч відбудеться у березні. До участі запросять державні і приватні структури. Про це заявили у Міністерстві підприємництва і національного виробництва Італії. Зберуться представники італійської та української влади. Офіційний Рим заявив, що повністю підтримує початок ранньої реконструкції українських міст та відновлення електромереж. Перші серйозні морози вдарили в регіонах, а з ними з'явився і перший підступний льодостав. Крига щойно скувала водойми і привабила до себе відвідувачів. На лід рушили рибалки, молодь, поселфитись і дітлахи побавитись. На Волині під лід уже провалились троє школярів, тож рятувальники вкотре нагадують правила поводження на крижаних річках. Ось на цьому кар'єрі рятувальники відчайдушно намагалися витягти дітей з крижаної води, які вирішили прогулятися по тонкому льоду і провалилися. За викликом прибули за кілька хвилин. Передали штурмову драбину потерпілому, і в цей момент крига під рятувальниками також провалилася. На кригі неможливо було втриматися, і треба було проламувати крило, щоб до них добратися. По своїм силам прикинув, що до нього допливу, а там хлопці вже витягнуть нас. Від переохолодження діти майже не реагували на рятувальників, та зрештою їх дістали з води. 15-річного хлопця, на жаль, врятувати не вдалося. Двох братиків, 10 та 12 років, відвезли до лікарні. Травми через кригу отримали і рятувальники. Стан дітей був критичним. Лікарі 4 години намагалися повернути їх до життя. З зупинкою дихання, серцевої діяльності негайно ми розпочали масаж серця, штучну вентиляцію легень апаратами. Це все продовжувалось досить довго. Рятувальники по всій країні не втомлюються попереджати. На тонку кригу виходити не можна. І показують, як можна врятуватися, якщо таки провалилися. Бо крига, попри минулі морози, не стійка. Там уже менше 7 сантиметрів. От він провалився. Зараз він максимально, йому потрібно розставити руки поширше, намагається вилазити з тої сторони, з якої він прийшов. Потім переворачується. Якщо вдалося вибратись із крижаної води, до берега слід повзти, а не вставати і йти, наголошують рятувальники. На тонкий лід взагалі виходити не можна. На товстий бажано одному не ходити, щоб було кому покликати на допомогу, але і гуртуватись на одному місці теж небезпечно. Цим часто грішать рибалки. Мінімальний набір, що потрібно мати, це хоча б з собою лінь 15-20 метрів з рузом там 300-500 грам, для того, щоб в разі чого, коли людина провалюється, вона могла як кінець один тримати в руці, другий відкинути комусь, щоб його врятували. Торік ігнорування правилами безпеки на кризі 8 черкащанам коштувало життя. Місцеві рятувальники працюють на випередження. Звичайно, будуть такі люди, які будуть нехтувати правилами безпеки і нехтувати попередженнями, будуть йти на воду, щоб виловити ту ж рибину або зробити якесь селфі. Для цього ми і проводимо інформаційно-роз'яснену роботу. Задля безпеки любителям зимової риболовлі цьогоріч заборонили відходити від берега більш ніж на 125 метрів. Ірина Цимбал, Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Сергій Дністрян. Факти, ICTV. Єдині новини.
Безкоштовні титанові імпланти ставитимуть військовим та цивільним, які постраждали під час бойових дій. Вінницька область разом із Закарпаттям та Черкащиною розпочали пілотний проект Міністерства оборони України. У Вінницькій лікарні уже зробили перші 4 операції бійцям, які мали мінно-вибухові травми. За тиждень лікарі можуть робити до 12 таких оперативних втручань. Сталеві пластини дозволяють полікувати складні ураження кісток, плечей, ніг та рук, а відтак повертати поранених до повноцінного життя. І найголовніше, після встановлення такого імпланту пацієнтові не потрібна реабілітація. Уже через 2 дні людину виписують додому. Пластинки для остеосинтезу – це взагалі дефіцит. І вони дороговартісне обладнання. І якщо ми маємо чим працювати, то це успіх для нашого лікування наших пацієнтів. Такі новини на цьому.